Вітаю, друзі! Провал з законопроектом про мобілізацію, те, що парламент по факту відправив його назад на доопрацювання в Кабінет міністрів, це особиста політична поразка Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. Андрій Єрмак, як сірий кардинал, втягнув цей закон в міжнародний трек, розповідав за кордоном, що запрацює цей закон, ми мобілізуємо сили, підемо наступати. Все виявилось фікцією. Плюс показали, депутати продемонстрували, що Банкова не може. Вони збирали голоси, так і не назбирали, не може і не управляє вже парламентом. І що це початок кінця. Це початок кінця епохи Зеленського-Єрмака. Більше того скажу, я вже таке бачив, коли президент Порошенко чіплявся за владу, він намагався ввести військовий стан. Відправив моряків, які потрапили в полон в Керченську протоку, і намагався ввести воєнний стан, щоб відтермінувати вибори. Не вийшло. Парламент не дав, і тут парламент не дав. Тому, Володимир Олександрович, термін ваших повноважень спливає 31 березня цього року. Готуйтеся, що після того, як повноваження спливуть, до цього ви мали б провести вибори або передати владу парламенту після 31 березня. А самі готуйтесь до допитів, щоб розповісти слідчим, що відбувалося в перші дні російської повномасштабної агресії? Чому хто боявся казати українцям про агресію? Ну і так далі, і так далі. Відповідати доведеться за кров, сльози і плач українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!